2003 році, якщо не ошибаюся, тут була створена місцева пожежна команда на балансі сільської ради. У 2013 році частину атестували, зробили державним рятувальним пожежним постом. У нас виходить за рік до 50 викликів. Обслуговуємо ми 14 населених пунктів, це по виклику номер один у Жородського району. Ну, нас залучали на пожежі Батєво, Боутрадь, Горондачо, Монин, у села Мукачівського району і Береївського району.